З атомної станції «Фукусіма», на якій 2011 року виникла аварія, стався витік радіоактивної води. 300 тонн вилилось просто у море. Це визнали керівники компанії «Терса», яка нині стежить за ситуацією на «Фукусімі». Такий обсяг води за міжнародною класифікацією ядерних катастроф вважається незначною аварією. Чутки про те, що радіоактивна рідина виливається у Японське море, ширились у мас-медіа вже давно. Однак такий факт компанія-оператора АЕС визнала лише зараз.